Верховна Рада України прийняла закон номер 7146 про внесення змін до Кримінального та Кримінального процесуального кодексів України щодо відповідальності за використання гуманітарної допомоги під час дії воєнного стану. Відтепер за нецільове використання гуманітарки будуть садити до в'язниці. 24 березня поточного року Верховна Рада України встановила кримінальну відповідальність за використання під час дії воєнного стану гуманітарної допомоги, безоплатної допомоги або благодійних пожертв у значних розмірах не за їх цільовим призначенням, а саме з метою отримання прибутку або власного збагачення. Дані дії краються позбавлення волі від 3 до 7 років з можливістю конфіскації майна або без такого. Значними розмірами є сума, яка становить 248 100 гривень або більше. Це дуже актуально в умовах війни з Росією, адже зараз весь цивілізований світ об'єднався, аби допомогти українцям, що постраждали в результаті бойових дій. Але, на жаль, є такі люди, які прагнуть нажитися на чужому горі, і їх треба карати. Також караними є вчинення вказаних дій, якщо це було вчинено групою осіб або службовою особою з використанням службового становища або владних повноважень, або якщо дії завдали збитків на суму, яка перевищує 744 300 гривень. Дані дії краються позбавленням волі терміном від 7 до 10 років. Якщо даний злочин було вчинено організованою групою або у великих розмірах, особливо великих розмірах, тобто більше ніж 1 мільйон гривень 240 тисяч, тоді дані дії караються позбавленням волі терміном від 10 до 12 років. Міру покарання обирає суд після проведення розслідування та доведення вини правопорушника. Нецільовим використанням гуманітарної допомоги вважається її присвоєння, продаж чи обмін на інші види товарів з метою особистої наживи.